вулиця Грушевського в Трускавці після дощу. Пав невеличкий дощик. Не стікає вода. Значить, як воно потекло все. Трошки річки тече. Вниз потекла річка по вулиці Бориславській. Вулиця Роксолани. Хтось просив вулицю Роксолани недавно показати. У нас регулярно буває вулиця Роксолани. Будь ласка, знову вулиця Роксолани. Гремить, дощить. Далі одномір отелі хмари. Праворуч біля смітників хижина СПА. Знову калюжі, річечки. Все як завжди. Дощ. Ай, стоп, мог пішла річка. Ай, від старшничка тече. Там буває після дощу, тут річки течуть.
Ну от ми і пройшли вулицю Роксолани, ще кілька будинків на Роксолани є направо до гори. Хто хотів вулицю Роксолани, має Роксолани. Вже майже дійшли до готелю «Весна». Так, він там далі праворуч. Напис «Весна» свідчиться, готель «Весна». Цікаво, чи центр залило. Я думаю, що не мало би сильно залити центр. Насправді, сильного дощу не було. Але буває, що в Трускавці не треба сильного дощу, щоб залити центр. Зараз ми все побачимо. Може, там і немає нічого цікавого. Що, злагода не працює? Шановний Арні, наш глядач з Одеси, дуже полюбляв злагоду і магазин «Карнеллі». Я пам'ятаю, чому «Карнеллі» полюбляв. Не будемо озвучувати. Ну, це вина буля, ви знаєте, бо ви парасолі не взяли. Ви знаєте, бо ви знаєте, бо ви знаєте. Кущі помило, які вони зелені, блискучі стали. Тут парфонтання, вона з'явилась після дощу. Санаторій 300 Алмаз запрошує.
Дякую, тут рукавець. Відпочинок, оздоровлення та лікування. Комфорт проживання. Різноманітне харчування. Власні білети на радіо. Обирайте відпочинок. Ладно, як бюат парує. Ну, раз ми вже дійшли, давайте будемо ще анонс концертів. Парку теж все парує. Третє – Ростислав Кушина. Шосте – фрістайл. Сьоме – Володимир Гришко. Восьме – Анастасія Приходько. Учасниця Євробачення від Росії. Невеликі калюжі. Але гарно воно, дивіться, бачите, як парує все тут. Мінімальні потоки течуть, зовсім мінімальні. Дощ був не сильний, каналізація справилася. Ні, оце гарно воно парує все-таки. Вернемось, подивимось на то парування. А, така погода, бачите, сьогодні 2 липня. А ще не кінець дощів, зараз буде ще. Хмариться все одно знову. Хмари йдуть зі всіх боків. Тут теж болото нанесло сміття, але, на щастя, каналізація витримала.
А, де затопило, так, де та затопило тут. Там далі глибше, ми до глибше не підемо. Так, трішки ціпся кожну душу. Ціпся кожну душу, трішки ціпся. Ей, базарчик плавай. На всі боки плави. Та біля медпаласу, хто не орієнтується, де це є. Тут вже вона зійшла. Починається новенький дощик.
Що, Юля, давно в нас таких довгих відео не було. Лайкайте, коментуйте. І на горі видніється київський потяг. А знов гримить. Ліворуч Арніка, праворуч Аркада.